Олексій Гончарук, от якщо говорити про вас, ви дуже швидко увірвалися в українську політику. Ну, нереально швидко. У вас був гіперлуп замість ліфту, так, кар'єрно. Але і ви дуже швидко стали, по суті, ну, можна вже казати, ну, опонентом для президента Зеленського ви, мабуть, ще не стали, хоча, може, ви зараз про це нам скажете. Але Зеленський вже вас критикує, каже про те, що ну не вдалося. Так? І, а зараз вже, по суті, депутати десь так натякають, що і Шмигалю щось не вдається. Так в чому проблема? Це проблема в прем'єрах, яким не вдається, чи в умовах, які не отримують ці прем'єри? Ну, зокрема, якщо говорити про вашу діяльність в ті місяці, коли ви були прем'єр-міністром, і от якщо зараз ситуацію порівнювати. Дякую за питання, цікаве. Я не вважаю себе опонентом президента, я вважаю, що президент, сильний президент зараз країні потрібен, тому що країна знаходиться в стані війни, ви про це прекрасно знаєте. І чим сильніший президент, тим краще. Ну, до певної міри, звичайно. Питання в тому, що брак досвіду не дозволяє дивитися на декілька кроків вперед. І, звичайно, не можна уряд критикувати і там звільняти на третій, шостий місяць, тому що коли ти заходиш в таку складну систему, як уряд, в тебе там лише в підпорядкуванні більше сотні різних державних органів. Тому навіть для того, щоб там керованість якась з'явилася, тобі потрібно, очевидно, декілька місяців. Тому це величезна система. Я вже мовчу про те, щоб налагодити макроекономічні процеси, співпраці з іншими інституціями. Але коли ми прийшли до влади, то перед нами одразу постали безпекові питання. Наприклад, нам потрібно було забезпечити укладання контракту з росіянами про транзит газу. У нас були рекордно низькі запаси вугілля на складах, тому потрібно було підготувати там країну до опалювального сезону і так далі, і тому подібне. Я зараз не буду на цьому зупинятися. Але ці щоденні задачі, в тому числі і дуже важливі, вони, звичайно, створюють багато негативу, тому що політичні опоненти, а саме олігархічні групи, там різні політичні групи, вони на кожному кроці намагаються тобі розказати про те, що ти вже помиляєшся буквально на другий день. Вони були такі хороші і праві, і 5 років реформували країну, а ти тут за 3 місяці все нібито зіпсував. Медіа контролюється олігархами досі. Це означає, що той інформаційний простір, який створюється, в тому числі для уряду, він, очевидно, є дуже агресивним. А коли ти намагаєшся і борешся реально з корупцією, коли ти закриваєш нелегальну ігорку, коли ти очищуєш, я не знаю, борешся з нелегальними заправками, коли ти вводиш онлайн-аукціони для надр, для приватної власності, коли ти сотні підприємств передаєш на приватизацію, все це, звичайно, не подобається олігархічним групам і корупціонерам. І тобі з кожного утюга, вибачте, намагаються розказати про те, що ти і далі по списку. Це не може не впливати на рейтинги, це не може не впливати на президента. Президент недосвідчений, помиляється. І він під впливом таких от, якби, маніпуляцій, під впливом негідників імені пана Коломойського, які влаштовують прослуховування прем'єр-міністра Національного банку. А якщо все-таки от до цієї програми перейти, я читала, що експерти аналізували от всі програми урядів, які в нас були, і, зокрема, програму вашого кабінету міністрів називають там доволі добре написаною, і, можливо, вона могла б стати ефективною, але не стала, тому що короткий час ви справді працювали. Натомість оцю програму уряду критикують, тому що вона дуже декларативна і якихось детально в ній немає і показників, і цього всього, як нам далі працювати. Як у вас взагалі відбувається комунікація з тими міністрами, які раніше з вами працювали? Чи вона взагалі є? Чи комунікували ви з новим прем'єр-міністром Денисом Шмигалем? Тобто нам от важливо зрозуміти, чи є оце передавання справ з кабінету міністрів в кабінет міністрів новий? Я продовжую спілкуватися майже з усіма членами свого уряду. З паном Шмигалем, звичайно, ми спілкувалися, тому що він працював в мене в уряді. Але після моєї відставки ми це спілкування активно не підтримуємо, бо у нього немає, мабуть, в цьому потреби, а я, власне, намагаюся допомагати тим, кому ця допомога потрібна і хто про неї просить. Наша програма була хороша не тому, що вона була, я не знаю, там академічно правильніша. Її основна перевага полягала в тому, що її писали самі міністри. І я з кожним з них детально дебатував
суть того, що вони пропонують. Ті проблеми, які вони збираються вирішувати, шлях, яким вони збираються йти, і показники ефективності. Це найважливіше. У нас в уряді кожен заступник міністра персонально знав, які показники ефективності за ними закріплені. Більше того, ми були орієнтовані на те, щоб боротися з корупцією. Це головна, насправді, історія. Те, що я зараз бачу, окремі міністри, здається, делеговані якимось групами впливу. Я не розумію, ну, якби тих ініціатив, які сьогодні якби просуваються окремими міністрами. І це головна проблема. Головна ж проблема не в папірцях. Головна проблема в тому, що роблять існуючі міністри. Коли звучать такі ініціативи, як відміна ЗНО, як атака на Прозоро, як скасування медичної реформи фактично. Ти не можеш спокійно просто ставитися до цього і потім підтримувати програму. Особливо вважаючи, що її писали не самі міністри, не самі члени уряду, а її писали якісь якби зовнішні експерти. Це головна проблема. Я не думаю, що причиною, чому не підтримали цю програму, було те, що там, якби, я не знаю, коми неправильно стояли. Якщо подивитися на програму Гройсмана чи програму там Яценюка, вона там особливо нічим ні плюс, ні мінус не відрізняється. Більш-менш однакові документи. Мій головний висновок такий: не потрібно боятися робити реформи. Якщо ти одразу підписуєшся під таку дуже серйозну реформу адженду, ти заявляєш про те, що ти готовий робити ринок землі, скасовувати там абсолютно дурні пострадянські обмеження, що ти готовий лібералізувати рух капіталу, робити амністію і так далі, і тому подібне. Якщо все це заявляється, то можна розраховувати і на стрімке економічне зростання, і на довіру від партнерів, і так далі. А якщо насправді готовності до таких перетворень немає, треба просто бути обережнішими з обіцянками, тому що кожен раз, коли ти обіцяєш там створити 500 тисяч робочих місць за 2 місяці, люди на щось розраховують, і це потрібно просто усвідомлювати. Тому акуратніша комунікація, вона створює довіру, а неакуратна комунікація і пусті обіцянки, вони створюють завищені очікування і розчарування. Тому у нас отак от рейтинги і скачуть. Власне, що людям я хотів би пообіцяти. Критичне мислення, друзі, потрібно перестати орієнтуватися на якісь яскраві гасла. Треба аналізувати, за чим стоять реальні результати. І головний мій висновок полягає в тому, що головне не рухатись назад, головне не повертатися до тих практик, до тих часів, коли олігархи всім рулили. Зеленський зробив вже багато, на мою думку, хорошого, і головний його вклад полягає в тому, що він змив багато олігархічних груп. Зараз багато некомпетентності, відсутності досвіду, багато помилок в тому числі, але все одно потрібно робити крок вперед. От дивитися на таких політиків, як пані Ганна, молодих, досвідчених, професійних, і робити правильний вибір наступного разу.